Вітаю! У даному відео ми ознайомимося з таким рішенням, як Cisco Umbrella. Спочатку переглянемо його функціональні можливості, після чого перейдемо до веб-демонстрації. Почнемо. Актуальні проблеми, які зараз є, це, по-перше, зростаюча кількість неконтрольованих хмарних сервісів, недостатня видимість веб-активності співробітників, а також використання власних мобільних пристроїв для робочих задач. Ознайомимося спочатку з компанією Cisco. Взагалі, назва Cisco пішла від видозміни такого міста, як Сан-Франциско, і заснована була у 1984 році. Основними сферами діяльності є мережеві пристрої, такі як маршрутизатори, комутатори тощо, рішення з кібербезпеки, серверне обладнання та багато інших виробництв. А тепер перейдемо до рішення, про яке ми говоримо у цьому відео, а саме Cisco Umbrella. Це хмарна платформа класу Secure Web Gateway, яка забезпечує захищений перегляд веб-сторінок та багаторівневий захист від інтернет-загроз. Перейдемо до певних переваг цього рішення. По-перше, це використання бази даних загроз Cisco Talos. Команда Talos збирає та обробляє дані про загрози з різних джерел, після чого за допомогою різних технологій, таких як штучний інтелект, людський досвід тощо, Talos виявляє аномалії та потенційні загрози та попереджає про це користувачів. Також фільтрація веб-трафіку на основі 85 попередньо визначених категорій доменів, що пришвидшує час налаштування фільтрування. Також наявність інтеграції із third-party рішеннями з кібербезпеки за допомогою REST API технології. І, звісно, інтеграція з екосистемою Cisco, такими як XDR, Secure Client, Duo тощо. Перейдемо до можливостей рішення. А саме DNS-захист для блокування доступу до шкідливих доменів, Secure Web Gateway для перевірки та блокування шкідливих сайтів, Cloud Delivered Firewall для контролю трафіку на 3, 4 та 7 рівнях моделі осі, Cloud Access Security Broker для контролю доступу до хмарних сервісів та Threat Intelligence бази знань, а саме Cisco Talos. Що собою являє хмарний міжмережевий екран? Це в першу чергу централізоване управління правилами блокування IP-адрес, портів, протоколів та додатків. Це саме рівні 3, 4 і 7 моделі осі. Також переадресація веб-трафіку для глибшого аналізу та використання IPsec-тунелів для передачі трафіку з локальних мереж до хмарного міжмережевого екрану. Захист на рівні DNS. Це блокування небезпечних доменів, блокування IP-запитів до командних серверів, які можуть вказувати на зловмисну активність, перенаправлення трафіку зі шкідливим вмістом до sandbox-платформ для аналізу, та блокування трафіку на основі попередньо визначених політик категорій вмісту веб-сторінок. Також є можливість створення індивідуально налаштованих політик. Розберемо також такий момент, як security групи. Перша група – це шкідливе ПЗ, блокування доступу до серверів, що містять шкідливе програмне забезпечення. Друга група – нові домени. Це блокування доменів, які запитуються вперше через Umbrella. Третім блоком виступають CNC-виклики, блокування зв'язку компрометованих пристроїв із серверами командного контролю через будь-яку програму, протокол або порт. Наступним є фішинг. Блокує доступ до шахрайських веб-сайтів, призначених для викрадення особистої інформації. П'ятим пунктом є динамічний DNS. Блокує доступ до сайтів, що працюють за технологією динамічного DNS. Шостим блоком є потенційно шкідливі домени. Блокує доступ до доменів, які демонструють підозрілу поведінку і можуть бути частиною атаки. Також DNS-тунелювання попереджає використання публічних VPN-сервісів. І останнім є криптомайнінг для блокування доступу до майнингових сервісів. А на даному слайді можна поверхнево ознайомитися з архітектурою рішення. Можна побачити, які використовуються порти для взаємодії між модулями, та ознайомитися з процесом аналізу трафіку. Підтримування системи та інтеграції. В першу чергу поговоримо про операційні системи, які підтримуються. Це Windows 10 та 11 версія, версії Android, iOS,
у вигляді iPadOS, macOS. Також стосовно інтеграції можна зазначити інтеграцію з SOAR-системами, такими як Splunk SOAR, Palo Alto Cortex XSOAR, CM-платформами Splunk, Elasticsearch, Wazoo та XDR-системами у вигляді Cisco XDR та Aegis, Sophos тощо. Також поговоримо про налаштування політик в Umbrella. Основними типами політик Umbrella є DNS-політики, веб-політики, політики міжмережевого екрану і захисту від витоків даних. А при налаштуванні DNS-політики Umbrella запропонує для початку налаштувати Security Settings, а саме визначити, які ми будемо використовувати security групи, про які говорили раніше. Пошук активності або Activity Search модуль. Даний модуль допоможе знайти результати кожного DNS URL Type і запиту від облікових записів співробітникам. За замовчуванням впорядковані ці записи за спаданнями дати і часу. Можливість відстежування таких дій, як спроби доступу до шкідливих або фішингових сайтів, активність бот-мереж, спроби завантаження шкідливих файлів та інші загрози, що фіксуються у звітах. Дослідження зловмисних джерел. Є два варіанти дослідження – це Smart Search та Pattern Search. Використання Smart Search дозволяє шукати конкретний домен, IP, кеш файлу тощо для отримання інформації. Pattern Search, в свою чергу, дозволяє шукати домен за шаблонами регулярних виразів, як представлено на малюнку. І останнє, про що хочу зазначити, це Active Directory Connector. Даний конектор надає можливість додавати користувачів та групи користувачів до середовища Umbrella, щоб застосовувати правила та політики на основі користувачів. На цьому все. Дякую за увагу і перейдемо до веб-демонстрації даного рішення. Після входу до інтерфейсу Cisco Umbrella ми потрапляємо на головну панель керування. Вона має таку структуру. Зліва розташоване основне меню з доступом до всіх розділів Deployments, Policy, Supporting тощо. А у центрі відображаються інформаційні панелі, такі як загальна кількість запитів, скільки запитів було заблоковано, які категорії сайтів були використані тощо. Якщо переглянемо розділ Deployments, можемо побачити, що він відповідає за те, хто або що захищається за допомогою Umbrella. Наприклад, у вкладинці Networks ми можемо додати публічну IP-адресу нашої мережі, саме з неї Umbrella буде розпізнавати трафік та застосовувати політики. Також доступне налаштування Roaming Computers. Це пристрої з встановленим Umbrella клієнтом, які перебувають за межами корпоративної мережі. Через Sites and Active Directory можна прив'язати домен Active Directory і використовувати дані про користувачів та групи для застосування політик. Також окремі розділи є для мережевого обладнання, мобільних пристроїв, користувачів Chromebook і службових аккаунтів, які можна внести до середовища. Тепер же перейдемо до вкладинки Policies і переглянемо налаштування DNS-політики. Перше, що треба зробити, це вибрати, що ми хочемо захищати. Тому вибираємо, для прикладу, Roaming Computers. Після того, як визначили, натискаємо Next. Наступним кроком необхідно визначити, що ця політика буде робити. Наприклад, блокувати домени на рівні DNS, або ж виконувати перевірку файлів, дозволяти або блокувати сайти за категоріями контенту і так далі. Також, якщо розкрити поле Advanced Settings, можна налаштувати додаткові параметри, наприклад, увімкнути Intelligent Proxy, також вказати параметри логування подій і деякі інші можливості. Після того, як визначилися, переходимо до наступного налаштування. Тепер потрапляємо до налаштувань Security Settings. Ми вже знайомі з тим, які є security групи і за що відповідає кожна з них. Можемо налаштувати це як власноруч, натиснувши на кнопку Edit і визначити ті категорії, які ми хочемо блокувати. Або ж можна використовувати попередньо визначені шаблони, які створюються окремо в середовищі Umbrella. Після того, як ми визначилися, переходимо далі.
Тепер необхідно визначити, які категорії вмісту ми будемо блокувати. У нас є варіанти заблокувати за допомогою попередньо визначених груп Low, High, Moderate, і кожна з них відрізняється кількістю категорій, які будуть заблоковані. Або ж створити кастомну, де ми самі налаштовуємо, які категорії вмісту нам потрібно заблокувати. Натискаємо Next і потрапляємо до меню налаштувань аналізу файлів. У нас є можливість або увімкнути File Inspection, або вимкнути цю функцію. Останнім етапом налаштування політики є вкладинка Block Pages, де ми можемо налаштувати, як буде виглядати сторінка блокування для користувачів. Ми можемо створювати декілька шаблонів і використовувати відповідно до однієї з політик, а також налаштувати байпас користувачів та код для обходу блокування. Можна побачити підсумки щодо нашої політики. Необхідно надати ім'я політики, після чого можна успішно зберігати. Також в вкладинці налаштування політик є така секція, як Policy Components. Це набір модулів, які використовуються при створенні або редагуванні політик. Тепер переходимо до модулю Reports для ознайомлення з можливостями звітування в Cisco Umbrella. Перше, з чого почнемо, це Security Reports. Це так звана підсумкова аналітика про загрози, скільки запитів було заблоковано, які категорії викликали спрацювання, топ-джерела атак тощо. Далі перейдемо до Activity Search. Це модуль для пошуку усіх DNS-запитів та подій. Можна шукати за IP, іменем користувача, доменом або категорією. Також є можливість фільтрування запитів. Можна вибрати або тільки заблоковані запити, або за категорією вмісту, наприклад, тільки сайти, що відносяться до категорії соціальних мереж. Модуль AppDiscovery, в свою чергу, це інструмент, який дозволяє виявляти, які саме хмарні застосунки використовують користувачі вашої мережі. Також визначається рівень ризику для кожного застосунку від Low до High Risk, та можна побачити також зведену таблицю, яка показує категорії вмісту даного застосунку. І також коротенько пройдемося по вкладинці Investigate. Почнемо зі Smart Search. Цей модуль дозволяє ввести будь-який домен, IP або URL і побачити його репутацію, історію, ймовірність причетності до ботнетів та іншу аналітичну інформацію. Також надається можливість перейти до бази даних про загрози Cisco Talos, щоб подивитися інформацію одразу у цьому середовищі. Другий модуль Pattern Search. Він корисний, коли ми шукаємо не конкретний домен, а паттерн, наприклад, усі піддомени певного ресурсу або схожі за структурою домени, за допомогою regex виразів. На цьому ознайомлення з рішенням Cisco Umbrella закінчено. Дякую усім за увагу.